В електропотязі Близнюки – Слов'янськ двоє невідомих скоїли розбійний напад на молодого чоловіка. Ввечері молодик повертався з роботи додому. Тільки-но увійшов до тамбуру потягу, дорогу йому перегородили двоє незнайомців. Парень їхав з роботи, тільки зайшов на станцію Близнюки в тамбур поїзда. В це час до нього підійшли двоє незнайомих рані мужчин, які з угрозою применення насилля прижали його к стіні і потребували гроші. Ну, для пущої убедительності о том, що вони реально можуть применити насилля, один із мужчин достав ножовочне полотно з кармана і приставив горло молодого парня. Нападники вимагали у хлопця гроші, але їм не пощастило. У молодика був лише мобільний телефон. Забравши його, злочинці накивали п'ятами. Але сховатися від правоохоронців їм не вдалося. Вже на другий день підозрюваних затримали оперативники лінійного відділу на станції Слов'янськ. Двоє мужчин були виявлені, ими оказались жителі Харківської області, Близнюковського району. Ранні неоднократно судимі. Один із них, кроме этого, буквально недавно вышел из мест лишения свободы, освободился условно-досрочно, где отбывал наказание за совершение убийства. Наразі злочинці перебувають в Артемівському слідчому ізоляторі. Враховуючи попередні судимості, одна з яких досі не погашена, їм доведеться жити за ґратами найближчі 7 років.